Коли ми дивимося на меч Вікінгу і ми говоримо про повернення, це велика робота, яка була пророблена Міністерством культури, Службою безпеки України, нашими прикордонниками і митниками, спільно з прикордонниками і митниками Європейського Союзу. Цей меч Вікінга 10 століття носить ідентичність, носить ціннісну пам'ять і носить відповідальність сьогодні, щоб таке більше не повторялось. І тільки спільними діями і знахідка 2 років, яка була повернута відповідно сюди в Україну, буде передаватися у місто Винники. Цей меч є унікальний тим, що саме його і оздоблення, на перший погляд, після реставрації, говорить про його елітність, говорить його про високу майстерність і говорить його про те, що він передавався з покоління в покоління, відповідно родинним символом миру і, напевне, військової готовності проти тих агресорів того періоду, тих земель, які відстоювали Вікінга. Ця історія повернення меча, вона 100% тягне на те, щоб невдовзі було створено за мотивами і деталями всіх процесів художній фільм. Це ціла детективна історія, як вони натикають на твердий предмет і, розгортаючи його, знаходять ось цей меч. Меч каролінського типу, взагалі це князівський меч. Повернення його до нашої спадщини символізують нашу твердість і міць в боротьбі за нашу незалежність. Повернення подібних артефактів – це є те, що приваблює людей у той чи інший музей. Тих поціновувачів історії і нашої спадщини, які прийдуть і будуть дивитися і дізнаватися про історію його, а отже про історію України. Раз, два, три.